Параграф 17-18 середньовічна культура Західної Європи. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, які риси мала культура середньовіччя, де і як здобували знання в середні віки, які ознаки романського і готичного архітектурних стилів, що таке відродження Ренесанс. Культура на початку середньовіччя, каролінське відродження. Перші століття середньовіччя називали темними віками, і навряд чи про них можна говорити як про сприятливі для розвитку культури. Проте саме в цей період відбувалося народження нової європейської середньовічної культури, яка брала свій початок із залишків античної спадщини культури варварів і християнства. Перші результати такої взаємодії стали відчутними в період каролінського відродження. Так називали піднесення культури за часів правління Карла Великого в IX столітті. Це був перший в історії середньовічної Європи прояв глибокого та свідомого інтересу до античної культури і освіти. Не забуваючи про своє германське походження, Карл Великий також наказав збирати германські старожитності і цікавився давніми франкськими піснями. Карл мав добру для того часу освіту, знав грецьку і латинську мови, полюбляв читати. Він запрошував до себе і залучав до управління державою вчених з усієї Європи. При дворі імператора існував гурток, який назвали академія, на зразок школи грецького філософа Платона. Тут читали твори античних філософів і церковних богословів, складали вірші, вільно обмінювалися думками, з різних тем проводили диспоти. За допомогою членів академії Карл заснував при центрах єпископств школи, де готували освічених людей для управління державою. Така школа існувала і при дворі імператора. На місці цих шкіл згодом виникли середньовічні університети. Карл Великий цікавився історією. За його наказом збирали і переписували давні римські та грецькі рукописи. Він доручив записувати за роками всі події, які відбувалися в державі. Ці записи дістали назву Анали. Культурне піднесення проявилося і в широкому будівництві. Було споруджено понад 300 палаців, соборів, церков і монастирів. У своїй резиденції в Ахені Карл збудував величний палацовий комплекс. У центрі розташувалася велика зала для урочистих прийомів імператорські покої. Бічне крило комплексу, де розміщувалася школа, бібліотека, архів, з'єднувала залу із каплицею, палацовою церквою, яка збереглася до нашого часу. Каролінське відродження виявилося нетривалим. Завдяки йому було збережено багато зразків античної спадщини і закладено підвалини для розквіту середньовічної європейської культури. У наступні два століття дев'яте і десяте у культурі знову спостерігався занепад. Школа та університети освічених людей у середні віки було відносно небагато. У ранньому середньовіччі, як ви вже знаєте, вони жили здебільшого в монастирях. Проте з X століття освіта почала виходити за межі монастирів. У середньовічній Європі можна вирізнити три рівні шкіл. Нижчі школи існували при церквах, монастирях, даючи початкові знання тим, хто бажав присвятити себе служінню Богу. Тут вивчали латину, якою велося богослужіння, молитви і сам порядок богослужіння. Середні школи найчастіше утворювалися в резиденціях єпископів. У них вивчали сім вільних мистецтв: граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію та музику. Перші три науки складали тривіум, наступні чотири квадрривіум. З 11 століття у Європі почали зароджуватися вищі школи, які згодом назвали університетами. Перші університети були громадами, які об'єднували вчителів та учнів. Учні ще називали університет Альма-Матер. Тобто мати-годувальниця. Ці об'єднання мали чіткі правила поведінки, структуру і претендували на незалежність від влади міста, у якому вони розташовувалися, тобто були самоврядними. Перші такі об'єднання виникли в італійських містах Салерно і Болонья, де вивчали медицину та римське право. Упродовж 12 13 століть кількість університетів поступово збільшувалася. Найвідомішими університетами були Паризький, Сорбонна, Оксфордський і Кембриджський в Англії, Саламанкський в Іспанії тощо. На початку XVI століття у Європі загалом налічувалося 65 університетів. Тих, хто навчався в університетах, називали студентами. Викладання велося латиною, що давало студентам змогу почати навчання в одному університеті, а закінчити в іншому. Чіткого терміну навчання не було, і тому деякі студенти вчилися досить довго. Основними формами навчання були лекції та диспоти. Середньовічні університети мали зазвичай чотири факультети артистичний або факультет мистецтв, богословський, юридичний та медичний. Артистичний факультет термін навчання на ньому становив 6-7 років. Був підготовчим і виконував роль середньої школи. Одним із явищ середньовіччя в 11-14 століттях стала поява ватаг мандрівних священників і ченців утікачів. Вони складали вірші, виконували пісні на площах міст та різних зібраннях. Їх називали вагантами. Особливістю творчості вагантів була критика католицької церкви та духовенства за їхню жадібність, лицемірство і невігластво. Себе вони вважали освіченою елітою суспільства. Ватаги вагантів часто зустрічалися з ватагами студентів, що прямували від одного університету до іншого. Вони обмінювалися новинами та піснями. Якщо пісня подобалася, її запам'ятовували, додавали до неї щось своє або вилучали та поширювали далі. Це був своєрідний фольклор ученої братії у відомому міжнародному гімні студентів Аудемус є чимало рядків із поезії вагантів. Зародження дослідницьких знань алхімія. У давнину, люди замислювалися над пізнанням навколишнього світу. Одним із перших цікавість до природничих наук виявив професор Оксфордського університету, чернець францисканець Роджер Бекон. Він доводив, що знання можна отримати не в богословських суперечках, а тільки вивчаючи природу за допомогою дослідів. Роджер Бекон зробив чимало відкриттів. Особливого значення він надавав математиці, фізиці, хімії, намагався створити мікроскопи, телескоп, пояснив походження веселки. Роджера Бекона вважали чарівником, розповідали, що він нібито створив мідну голову, яка вміла говорити. Вчений був переконаний, що можна побудувати самохідні судна і віски, зробити апарати, які плітали в повітрі та пересувалися морським дном. Слава про його досягнення поширювалася всією Європою. Через заздроші дослідника звинуватили у зв'язках із дияволом. Чинця кинули до в'язниці, де він провів 14 років і вийшов на волю лише незадовго до смерті. Жага до пізнання охоплювала більш широкі верстви суспільства. У Сицилійському королівстві, де тісно сплелися західноєвропейська та арабська культури, було перекладено численні природничі твори грецьких та арабських авторів. У медичній школі в Салерно вивчали лікувальні властивості рослин, розробляли практичні рекомендації з протидії отрутам, корисні поради щодо підтримання здоров'я тощо. Важливі практичні знання накопичувала алхімія. Алхіміки переймалися пошуками філософського каменя, оскільки вважали, що за його допомогою звичайні метали можна перетворювати на золото. Ці зусилля виявилися марними, але було вивчено властивості різних речовин, створено чимало дослідних приладів тощо. За допомогою астрології віщували долі людей. За розташуванням зірок. Астрологи зробили багато відкриттів у галузі астрономії, збагатилися і географічні знання населення Європи. Венеціанський купець Марко Поло здійснив подорож до Китаю та Центральної Азії. Свої враження він описав у книзі про різноманітність світу, яка впродовж усього середньовіччя залишалася найулюбленішим твором у Європі. У 14-15 століттях з'явилося чимало описів різних земель. Враження від подорожей розширювали знання людей про світ і сприяли досконаленню географічних карт. Цим було закладено передумови майбутніх великих географічних відкриттів. Героїчний епос Розповіді про вождів та королів героїв битв раніше поширювалися з вуст в уста. А з 10 століття їх почали записувати. Найвідомішими героями були рицарі Зігфрід, Роланд, Сіт, Король Артур, Беовульф. Про благородного Зігфріда, прекрасно Кремгільду, германців та їхню боротьбу з гунами розповідає пісня про нібелонгів. Одним з найулюбленіших героїв середньовіччя був король Артур, хоробрий борець проти англосаксонських завойовників Британії. Його образ змальований у десятках романів, доповнюють рицарі круглого столу, чарівний меч, екскалібур, дружина гвіневра і чарівник Мерлін, скандинавський герой Конунг Беовульф, усе життя боровся зі страшними чудовиськами. Він загинув, убивши останнього дракона. Найбільш відомими поемами середньовіччя стали французька пісня про Роланда та іспанська пісня про Могосіда. Пісня про Роланда розповідає про часи Карла Великого та боротьбу з рабами. Відважний воїн Роланд ціною власного життя врятував життя сеньору. Благородний Роланд став зірцем вірності і честі для багатьох поколінь середньовічних рицарів. У пісні про мого сіда розповідається про воєнні події в Іспанії, де відважний рицар сід убиває двох мусульманських правителів і велику кількість їхніх воїнів. Сід уславився своєю сміливістю, благородством, любов'ю до батьківщини і відданістю королю. Рицарська культура Рицарство, подібно до інших верств феодального суспільства, створило власну культуру, яка остаточно сформувалася в 13 столітті. Це була складна система ритуалів, звичаїв дворянської вічливості, куртуазність, різноманітних розваг. Крім того, вона залишала після себе рицарську поезію про кохання, романи, які значною мірою доповнили героїчний епос. У рицарських романах знайшла відображення одвічна мрія людини про високе і віддане кохання, яке здатне подолати будь-які труднощі. Найвідомішим рицарським твором середньовіччя став роман Трістан та Ізольда розповідь про високе кохання і трагічну смерть його головних героїв Трістана і Ізольди. Важливою складовою рицарської культури була куртуазна рицарська поезія, поширена лише в період середніх віків від XI до 13 століття. Свого найбільшого розквіту вона досягла у творчості трубадурів, світських поетів, які походили з різних верст суспільства. Головною темою їхніх творів було куртуазне вишукане кохання. Трубадури з'явилися на півдні Франції у прованці, де вперше в Європі сформувалася літературна мова. Поезія трубадурів була обов'язково пісеною Її виконували під супровід музичних інструментів самі трубадури або найняті мандрівні співці. Поряд із поезією трубадурів у німецьких землях розвивалася власна традиція любовної поезії. Мінезанг у перекладі Любовна пісня. Мінезингери, спираючись на народні пісні поряд з оспівуванням високого кохання, велику увагу приділяли опису природи, особливо весни. Найвидатнішим Мінезингером вважається Вальтер фон дер Вогельвейде. Основою рицарської культури був. Кодекс честі. Згідно із цим неписаним зібранням моральних правил, рицар мав бути безмежно відданим Богу вірно служити своєму сеньору і прекрасній дамі, піклуватися провдів, священників та знедолених, дотримуватися всіх обов'язків і клятв. Міська культура Міщани, життя яких значно відрізнялося від життя інших верст середньовічного суспільства. Теж створили власну культуру. Міська культура мала світський, не пов'язаний із церквою характер і була тісно переплетена з народною творчістю. Серед населення були популярними віршовані байки, жарти, у яких розповідалося про кмітливих жителів міст, що знаходили вихід із будь-якого скрутного становища. Яскравий прояв міська культура мала в розвитку літератури. Відомим твором жителів міст був французький роман про лиса, у якому під виглядом тварин були представлені всі верстви середньовічного суспільства феодали, королі, священники, міщани. Не менш популярним був і роман про троянду, у якому оспівувалися природа та людський розум, затверджувалася рівність людей. Міська література виховувала почуття людяності. Вона відбивала свідомість городян, які цінували свою свободу і незалежність. Невід'ємною частиною міської культури була творчість мандрівних акторів, музикантів, співаків, танцюристів та акробатів, фокусників, яких називали жонглерами. Мандруючи від міста до міста, вони показували свої вистави на площах просто неба. Розвиток техніки Середньовічна Західна Європа мала бідне технічне оснащення. У період із 5 до 14 століття винахідництво проявлялося слабо. До 13 століття не було жодної книги про технічні винаходи та вдосконалення. Основною енергією для приведення в дію пристроїв була мускульна сила людини і тварини. Однак середні віки залишили нам декілька суттєвих удосконалень уже відомих пристроїв і нових винаходів. Так були вдосконалені підйомні крани, винайдено домкрат. Найомішим стало винайдення верхньобійного колеса, яке використовувало енергію води для надання руху механізмам. Порівняно з іншими видами колес, воно максимально використовувало енергію падаючої води, і його можна було встановлювати навіть на рівнинній місцевості, де річка текла повільно. Важливим стало винайдення хомута нової системи упряжі для коня, що давало змогу здійснювати довготривалу оранку. Суть винаходу полягала в тому, що хомут дозволив перенести головне навантаження коня на шию, де найбільш розвинені та й навитриваліші м'язи. Кінь замінив волів під час обробітку землі. Це сприяло прискоренню внутрішньої колонізації Європи. У добу середньовіччя було винайдено механічний годинник. Оперше про нього згадується у візантійських джерелах VI століття. Деякі історики приписують цей винахід пацифікусу з Верони початок IX століття, інші ченцю герберту, який згодом став папою Римським. У 996 році останній створив вежевий годинник міста Магдебург. Також у середні віки були винайдені склянець зеркало, 13 століття Італія, Папір, 2 століття Китай, 12 століття Іспанія, Ножиці, 10 століття Центральна Європа та окуляри 13 століття Італія. Проте найреволюційнішим винаходом середньовіччя став друкарський верстат 15 століття. Перший у світі особистий годинник носив кінь, який задавав йому рух. За рухом годинника стежив спеціальний конюх. Зручні й надійні годинники почали з'являтися, коли була винайдена пружина. Спочатку її роль виконувала свиняча щетина. Згодом пружину почали робити зі сталі. Книгу друкування. У середні віки книгу були рідкістю. Це пояснювалося тим, що кожна книга становила оригінальний рукописний твір. А грамотних людей було мало. Книги писали на спеціально обробленій телячій або овечій шкурі пергаменті. Такими книг можна було користуватися тривалий час. Вони були красивими, але коштували дуже дорого. Не менш коштовною була і обкладинка, крім того, книги прикрашали малюнками, книжковими мініатюрами. Тому особливо цінні екземпляри тримали в монастирських бібліотеках під суворим наглядом. Зростання кількості грамотних людей, поширення паперу збільшило попит на книги та зробило їх дешевшими. З'явилися майстерні з масового переписування книг. У 14-15 століттях цікавість дописаного тексту значно зросла, особливо до Слова Божого. На початку 15 століття у Європі з'явилися перші книги, виготовлені за допомогою відбитків текстів, вирізаних на дощечках. Проте такий спосіб був трудомістким і не задовольняв потреб часу. До того ж, переписувачі працювали швидше, ніж виготовлявся макет такої друкованої книги. Близько 1445 року німецький ремісник Йоган Гутенберг винайшов спосіб книгодрукування. Із металевих кубіків, з опуклими дзеркальними відбитками букв у спеціальних рамках набирався текст сторінки, яку потім друкували за допомогою пресу. Цей винахід докорінно змінив систему передачі інформації, усну форму змінило друковане слово. Архітектура. Та мистецтво. Упродовж 11-15 століть мистецтво знало два основні художні стилі романський і готичний. Риси цих стилів найбільш яскраво проявилися в архітектурі замків і соборів. Романський замок, помешкання та оборонна споруда Феодала характеризувався масивністю форм. А навколишні фортечні стіни посилювали це враження. Вигляд замку свідчив про могутність його володаря. Романський собор, якому притаманні ті самі риси мав втілювати ідею величі і могутності церкви. В основу Романського собору був покладений план римської громадської світської будівлі Базиліки. Прикладом Романської будівлі є Вормський собор Німеччина. Із масивним кам'яним склепінням, яке трималося на міцних стінах, невеликі, схожі, набійниці вікна пробиті в товстих стінах. Горизонтальний поділ стін напівкруглими арками підкреслюють грандіозність і сувору монументальні споруди, похмуру велич архітектури посилює скульптура, яка лише умовно передає риси людини. Серед будівель готичного стилю, що набув поширення в Західній Європі 12-15 століття, вражають собори у Франції. Фундаменти цих будівель закладалися на глибину до 10 метрів, а їхні вежі підносилися на висоту 40-поверхового будинку. Ці величні собори могли вмістити майже всіх жителів тогочасних міст. Основними ознаками нового стилю були тонкі стіни, висока, стрімка аркова стеля, великі вікна, прикрашені кольоровими вітражами. Справжнім дивом залишаються вітражі собору шартра, виготовлені у 12-13 столітті. Вітражі в католицьких храмах відтворювали біблійні сюжети. Ще одним важливим елементом готичного стилю була скульптура, яка наче наповнювала споруду рухом. У готичному храмі скульптура відігравала роль архітектурної прикраси та енциклопедії знань і уявлень про світ середньовічної людини. Поряд зі скульптурами святих ангелів, Ісуса Христа, Діви Марії, демонічних істот з'явилися скульптури звичайних людей. До того ж, усі скульптури набули людських рис. Так готичний стиль привернув увагу до людини і світу, у якому вона живе. Цей інтерес розвивався вже за наступної епохи відродження. Храм у середні віки був центром життя у ранньому середньовіччі під час війн і набігів він давав прихисток, був порятунком від переслідувань. Проте це було не головне насамперед храм був домом Бога і мав доводити могутність Бога, його присутність усюди. Тому храми романського стилю були величними. Храм своїм виглядом скріплював сподівання на спасіння та зміцнював віру. Крім того, храм для людини середньовіччя, яка переважно була неграмотною, був біблією в камені. Фрески, мозайки, ікони, скульптури розповідали про основні положення віри, зміст святого письма, Із появою готичних соборів їх суть і призначення не змінилися, але тепер головними настановами для віруючих були милосердя та прощення. Утіленням цього послання стали численні зображення страждань Христа і Богородиці. Велика кількість світла у храмі розвіювала страх перед Богом. Будівництво величних готичних соборів припадає на період розквіту міського життя. Не кожне місто могло дозволити собі збудувати такий храм. Будівництво згуртовувало міську громаду, робило храм її символом і покровителем. Кожен віруючий, що входив до храму, відчував себе частиною дому Бога. Ранній гуманізм і відродження. Наприкінці середніх віків культура Західної Європи характеризувалася підвищеним інтересом до античності. Митці намагалися відродити і наслідувати культуру античних часів. Саме тому нову епоху, що почалася, назвали відродженням або Ренесансом. Хоча насправді це було не відродження, а створення нової культури, яка поєднала в собі елементи двох культур античної та середньовічної. Від 14 століття шанувальники античності вважали, що насамперед потрібно пізнати людину. Від кінця 15 століття їх почали називати гуманістами. Сьогодні слово гуманізм ми називаємо таке розуміння світу, за якого людина є найвищою цінністю. На противагу християнським чеснотам, гуманісти найважливішими людськими якостями проголошували гідність і доблесть. На порозі великої культури відродження стояв відомий поет і філософ Данте Алігєрі. Він рано почав писати вірші. Усі вони були присвячені одній дівчині Беатрічі. Найвідомішим твором Данте, є божественна комедія. Якщо Данте був попередником відродження, то першою людиною відродження можна впевнено назвати Франческо Петрарко. Його ославила книга пісень, що містила 366 віршів, присвячених коханні поета Лаурі. А за свої поетичні здібності Петрарка, як в античні часи, був коронований лавровим вінцем. На римському капітолії послідовником і другом Петрарки був Джованні Бокачо. А він також писав вірші, але славу Бокачо принесла збірка зі ста новел оповідань Декамерон. Твори Петрарки та Бокачо були написані живою народною італійською мовою. Цим вони довели, що народною мовою можна писати видатні твори, передаючи різноманіття людських почуттів. Серед творців нової культури були і художники. Важливим здобутком мистецтва цієї доби стала поява лінійної перспективи. Середньовічні художники на картинах зображували найважливіші фігури або речі більшими, ніж вони були насправді, незважаючи на те, де вони розташовані, на основному чи другорядному плані. Картини в лінійній перспективі виглядають так, як сприймає світ людське око, предмети на основному плані більші, на другорядному менші. Також художники намагалися передати індивідуальні риси людини, її характер. Швидкого поширення набули картини світського характеру, з'явився новий жанр портрет. У мистецтві нову еру започаткував флорентієць Джотто Ді Бондоне. Він малював портрети, ікони, фрески. Його першою великою роботою була фреска, присвячена життю святого Франциска. Найвідомішою роботою Бондоне вважається розпис церкви Впадує. На фресках він зобразив Ісуса, Діву Марію, апостолів як земних людей, розумними, чесними, красивими, твердими духом. Їхні обличчя передавали людські почуття і переживання. Бондоне багато зробив для рідного міста, за що був похований у соборі Флоренції, як почесний громадянин. Тілесність, об'ємність фігур, лінійна перспектива в повному обсязі вперше з'явилася у творчості флорентійця Мазаччо. Найвідомішою стала сцена вигнання з раю із фрески церкви у Флоренції. Усі наступні художники відродження навчалися на картинах Бондона і Мазачо. Вершиною раннього відродження в мистецтві вважається живопис Сандро Боттічелі. Його картини Весна, народження Венери передають розуміння не лише внутрішньої, але й зовнішньої краси. Принципи відродження знайшли втілення і в скульптурі. Так, флорентієць Донатело відступив від середньовічних традицій і відродив античні традиції, створивши круглу скульптуру. Така статуя була самостійним витвором митця, а не частиною оздоблення храму. Її можна було споглядати з усіх боків. Найвидатнішим твором Донатело стала скульптура біблійного персонажа Давида. Філіппо Брунелески розробив закони лінійної перспективи в архітектурі та розв'язав складні інженерні завдання зі створення величезних куполів над соборами. Головним у його творчості стало зведення купола собору Санта-Марія дель Фіори у Флоренції. Культура відродження змінила уявлення про світ життя людину та її чесноти. Людина стала центром світотворення.